Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Міні Пані. Дякую, що завітали на нашу кухню. Сьогодні ми приготуємо смачний шпинатний млинець. Це є ще один варіант швидкого, смачного та корисного сніданку. Ну що, починаємо готувати і будемо снідати! Для приготування шпинатного млинця необхідно взяти шпинат, я беру заморожений, слабосолений лосось, вершковий сир, молоко, пшеничне цільнозернове борошно, трошки солі та листя салату. Для початку візьмемо заморожений шпинат і подрібнемо його погружним блендером. Я спеціально не розморожую його, щоб якомога більше зберегти вітамінів. Звісно, більш краще взяти свіжий шпинат. Тепер до шпинатної маси додаємо молоко та інші інгредієнти і замішуємо тісто для млинця. Підсмажуємо млинець на сухій антипригарній пательні на повільному вогні. За якісь 1,5-2 хвилинки наш млинець повністю готовий. Тепер приступимо до начинки. Начинку можна брати будь-яку. Я беру вершковий сир з пониженою жирністю та слабосолений лосось і листя салату. Можна також спробувати просто вершковий сир або твердий сир, його розплавити. Або, наприклад, спробувати якусь солодку начинку. Мені здається, також буде дуже смачно. А поки ми з вами говорили, наш сніданок готовий. Погляньте, за лічені хвилини ось така смакота. Це дуже смачний, поживний і корисний сніданок. Повірте, від відчуття голоду ви позбавитесь надовго. Обов'язково спробуйте приготувати такий сніданок собі та своїм рідним і діліться своїми враженнями. Я вам дякую, що готували разом зі мною. Готуйте легко, з користю та їжте смачно. Ваша Міні Пані.